Там же Керманич області нарешті із повним комплектом заступників. Юрій Ткаченко вже підписав відповідні розпорядження. Попередньо кандидатури погодили в Кабміні та адміністрації президента. Першим заступником губернатора став В'ячеслав Горобець. Він опікуватиметься промисловістю, будівництвом та ЖКГ. До цього Горобець обіймав посаду заступника. В інше вакантне крісло сів Юрій Сас. Свого часу він працював в обласній організації Комітету виборців України. Зараз депутат міськради від пропрезидентської партії. Додам, що без першого заступника обласний очільник працює від торішньої осені, а посада одного із заступників була вакантною ще від призначення самого губернатора.